нашому храмі зараз знаходиться ікона милостива, так звана кікська. Є таке твердження, що вона була намальована самим апостолом Лукою і зберігалася довший час в Пиратському палаті на острові Криті на горі Кікос. От із цього вона ніби має таку назву, як кікська. Зараз це, звичайно, список з цієї ікони, де блаженніший Епіфаній приїхав до нас на візитацію з цієї ікони, щоб вірні нашого краю, Тернопільщини, могли би мати можливість таку поклонитися і помолитися біля цієї ікони.